Ну і, власне, аналізуємо те, як можуть розподілитися голоси монобільшості, чи чекати несподіванок по кадрових рішеннях. Давайте запитаємо думку Олексія Буряченка, кандидата політичних наук. Він з нами на прямому зв'язку. Олексію, доброго дня, як завжди, раді вітати на четвертому. Да, вітаю. Також традиційно вітання вам та нашим шановним глядачам. Ну от маємо офіційне підтвердження того, що дійсно розглядає фракція «Слуги народу» кандидатури Любченка і кандидатуру Кубракова на невдовзі вакантні позиції очільників цих двох міністерств. Кажу невдовзі, бо очікується звільнення вже завтра очільників цих відомств. Як вам здається, Олексію, чи дійсно ці міністри, яких планують звільнити завтра, йдуть за власним бажанням, як це сформульовано? Чи, можливо, є якийсь інший центр ініціювання їхнього звільнення? Як видається вам? Ну, насправді, засоби масової інформації з публічних, які ми можемо ознайомитись, то прийшла інформація, що їх викликали до Офісу Президента та трьох викликали, в тому числі Степанова, але Степанов відмовився писати заяву за власним бажанням. Тобто, в принципі, ця інформація, яку можна почути в цінних засобах масової інформації. Чи так воно було насправді? Ви знаєте, друзі, це абсолютно не має жодного значення. Тому що, ну, а чим погано спрацювали ці міністри? Чим спрацюють кращі міністри? Що було виконано, що не виконано? Яка взагалі була стратегія, те саме ж Міністерство економіки, які ми бачимо показники, так можна змовити, реалізації планів Кабінету міністрів України та самого міністра Петрашка. Ви знаєте, якщо запитати, я думаю, українців, хто такий, назвіть фамілію міністра економіки, 99,9% абсолютно не називають навіть цю фамілію. Тобто це міністр, який працював, який не запам'ятався абсолютно нічим. По Криклію ситуація трошки інша. Він, що нагадаю, достався Шмигалю з минулого уряду Гончарука. Тобто він такий політичний довгожитель. Да? Але насправді ми ж бачимо і знаємо, що основний політичний проєкт Зеленського, тобто президента, це є проєкт «Великобудівництво». Проєкт, який реалізується саме Міністерством інфраструктури і саме міністром, відповідно, Криклієм. Тобто, враховуючи ці аспекти, якщо це дійсно, як кажуть офіційні спікери і неофіційні, в тому числі від Банкової, що це саме успішний проект України, чому ж тоді прибирають Криклія і чому рекомендують йому писати заяву за власним бажанням? Тобто, насправді, питань дуже багато. Пане Олексію, а що стало першопричиною, взагалі, на вашу думку, того, що відбувається сьогодні довкола уряду пана Дениса Шмигаля? І чому саме ці міністри? Так, ви кажете про Міністерство інфраструктури, а з Мінекономіки що? І чому от до Степанова, до прикладу, дуже багато було питань, ну, за весь рік, так? Але тільки зараз винесли це питання на розгляд. Чому? Ну, друзі, насправді по Степанову дійсно дуже багато запитань, це правда. І по закупівлі вакцин, і про проведення вакцинації в Україну, і по фрахтуванню вакцин в Україні. Тобто, насправді, до реалізації медичної реформи, я ж нагадаю, що тільки перша стадія із трьох фактично була реалізована. Далі медреформа була поставлена на паузу. Багато як можна її оцінювати. Можна оцінювати як успішну, як неуспішну. Але фактично в нас тільки первинна ланка отримала оце фінансування з НСЗУ. Друга і третинна ланка, вони залишились на старих заробітних платах, на старій системі утримання. Тобто на рівні районних лікарень, на рівні обласних лікарень, насправді навіть фінансування медичних працівників, воно залишилось на дуже негативному рівні. Плюс до того ж, вже другий рік коронавірус в Україні, і я не знаю, хто взагалі може позитивно оцінити навіть оснащення лікарень і чи відповідає це потребам в Україні. Тобто, куди не кинеться, везде стратегічні провали в відповідно Міністерстві охорони здоров'я і від самого Степанова. Тобто, на превеликий жаль, ні експертне товариство, ні засоб масової інформації чомусь не ставлять цих запитань. Хочу все ж таки почути від нього, да? Що ж він може сказати собі на виправдання, тому що, ну от я щодня спілкуюся і дискутую
з багатьма представниками «Слуг народу», з народними депутатами, які захищали його під час усіх ефірів, які казали, яка наша чудова реформа охорони здоров'я, який в нас міністр молодець, як у нас все хорошо з вакцинуванням. От. Мені цікаво, що тепер будуть ці депутати від «Слуг народу» говорити. Тобто, насправді що? Коли тепер зайшло подання від прем'єр-міністра про його звільнення, вони будуть казати, що він поганий, а неділю тому вони говорили, що він один з кращих міністрів в Україні. Ну, звичайно, ми розуміємо, що все ж таки Степанов, скоріш за все, піде, на це є як воля політична, так і бажання людей. А от відносно Криклія і відносно Міністерства економіки, Криклія – це Мінінфраструктури, мені взагалі не зрозуміло, тому що я не знаю, які в нас стратегічні бачення розвитку Міністерства економіки, яке в нас було стратегічне бачення розвитку Мінінфраструктури. У нас постійні скандали на Укрзалізниці. Ну, у нас з цими концесіями портів, я нагадаю, да, десь рік чи півтора тому в нас розказували про чудову реформу, і давайте не іноземним інвесторам віддамо в концесію наші порти. Друзі, що зараз з цими портами? Там просто росте бур'ян. Жодних інвестицій туди не зайшло. Тобто, насправді, тільки відбувалась постійна імітація реформ, і жодних реальних реформ ні в царині Мінінфраструктури, ні в царині, відповідно, Мінекономіки, на превеликий жаль, ми не бачимо. Пане Олексію, також ми ставимо сьогодні нашим глядачам питання, чи треба звільнити увесь уряд Шмигаля. Як би ви на нього відповіли? Потрібно чи не потрібно? І, можливо, варто перезавантажити весь орган, аби все ж таки працювалося ліпше і ті питання, до які ви ставите, так, міністрам, аби все ж таки вони вирішувались? Ви знаєте, мені хочеться, щоб прем'єр-міністр і для себе, і для усієї країни, і для усіх громадян, передусім, дав відповідь на одне запитання. Як він бачить стратегічний шлях розвитку країни в цілому? Як він бачить, які завдання він ставить перед своїми міністрами і, відповідно, перед міністерствами? Тому що, на превеликий жаль, ми цих завдань, цих стратегічних бачень від нього не чуємо. А ні для кого вже не секрет, що кожне міністерство курується відповідно більше з Офісу Президента, ніж координується відповідно від пана Шмигаля. Тому ми бачимо часто приклади того, що права рука не знає, що робить ліва. І що абсолютно дезорганізація відповідно в роботі міністерств. Вони абсолютно не координують свою роботу один з одним, на превеликий жаль. Тому, насправді, чи зміниться повністю Кабмін, чи зміниться він частково, мені хочеться все ж таки почути від Шмигаля, що він хоче, як він це бачить, як він бачить стратегічний розвиток України в цілому, як і економічної, так і політичної сфери. Тому що не може бути такого, що людина півтора-два роки пропрацювала на посаді міністра, просто розвернулася і пішла. Не понісши, відповідно, жодної відповідальності. Ні політичної, ні будь-якої ще. Тому що це абсолютно управлінський провал. Не забувайте, що оці люди, оці міністри, вони ще за собою команди провели. Ми маємо усіх цих людей взяти на олівець і кожному з них згадувати їхні непрофесійні і їхні, відповідно, провал. Тому що я вам скажу, як людина, яка слідкує за процесами в уряді. Оці от люди, вони сьогодні працюють в одному міністерстві, завтра вони перебіжуть в інше міністерство, а післязавтра вони перебіжуть в третє міністерство. І будуть вони жити при всіх відповідно прем'єр-міністрах. Так як вони нічого не робили для країни, так вони і робити нічого не будуть, тому що це виключно політичні домовленості і політичні призначенці. Почули, Олексію, будемо стежити за завтрашнім засіданням і за засіданням у четвер. Спасибі за включення, дякуємо за коментарі. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, микався на Живе ВТР 4. Ну, отже, дійсно, будемо тримати руку на пульсі.